День святих апостолів Петра і Павла відзначають 12 липня. Свято є шанованим у релігійній громаді. Воно було встановлено ще в апостольські часи. Перші згадки про нього датовані 4 століттям. На честь святих були збудовані і одні з перших храмів. Свято є древнім, вшановується в окремий спосіб апостоли, перший апостол Петро і апостол Павло, два верховні апостоли. І з сьогоднішнього Євангелія ми чули, що на святому апостолі Петрові Ісус Христос збудував свою церкву. Тобто Христос сам хотів, щоб та церква його існувала тут на землі, так організована, так як вона є. Свято є одним із 12 найбільших у церкві. Віряни кажуть, у цей день прийти до храму і помолитися – їх обов'язок. Про святого апостола Петра, те, що були провідниками Ісуса Христа, Сина Божого, вони ж перші були. Петро перший возвістив, що Ісус Христос, як кажуть, на небо вознісся. Для мене воно завжди було велике. Тому що на Закарпатті це свято завжди відмічали. Христос заснував Христову церкву, і Петра назвав, що він є скеля, він буде Христовим наслідником. Віряни, звертаючись у молитві до апостолів Петра і Павла, просять миру, злагоди, добробуту, здоров'я для себе та своїх близьких. Люди святкують, Петро і Павло – це святі були, які багато зробили для християнського утвердження, християнської віри. Так що ми шануємо це свято і йдемо молитися. Верховні апостоли Павло і Петро багато потрудилися заради поширення христової віри серед народу. Вони обоє прийняли мученицьку смерть у Римі. Їх пам'ять вшановують в один день – 12 липня.